Дякуємо тобі. І зараз на цю сцену ми також хочемо запросити людину, яку ви всі добре знаєте. Тому що це композитор, який сьогодні надзвичайно багато робить для нашої армії. Особливо дуже багато пише пісень патріотичних і музики. І це наш добрий знайомий, виконавець і композитор Юрій Васильківський. Горою стану за свою свободу. У мене кров тече козацького роду. Я українець, я патріот. Я піду у бій, піде і мій народ. Непереможні, нездоланні, біче душі в бою. Ідемо до останнього за батьківщину свою. Готові віддати життя за жовто синій стяг. Тікати? Ні, відстоювати так. Стояти до кінця. Поважати батька, кохати щиро матір, палати як багаття, свої землі боронити, жити як людина і завжди пам'ятати, тебе чекає Україна. Мужність єднає, у кожного в душі палає вогонь. Нашу країну ворог не здолає, зігріє батьківщину теплотою долонь. Моя люба, моя мила, я буду твоїм ангелом, що розправляє крила. Крила свободи та надії, крила волі. Я твій син, я твій друг, я твій воїн. Не подаруємо ні хлаптику землі катам. Слава нашій нації, смерть ворогам. І я з гордістю кажу, що я щаслива людина, бо маю дім та маю батьківщину. Україна, ти єдина. Україна, батьківщина. Дякую. Україна непереможна, я точно знаю.
тримаємося і ми переможемо. Разом з вами Юрій Васильківський. Дякую. А всіх жінок свято! Триває наш концерт, і знаєте, тільки напевно...